Шлях до незалежності. У історичному музеї Яворницького під такою назвою відкрилася нова виставка. До кінця вересня її можна відвідати і подивитися на експонати становлення України як держави від часів козацтва до сьогодення. Ще на відкритті виставки заклали капсулу часу. Її адресують українцям 2051 року. Далі про експозицію наша кореспондентка. Експозицію в історичному музеї присвятили ювілею незалежності України. Вона складається з 6 тематичних блоків. Їх експонати відображають етапи становлення української державності, козацтво, діяльність національно орієнтованих гуртків в період 19 століття, українську революцію початку 20 століття, часи перебудови та період після проголошення незалежності. Ми хотіли показати з одного боку шлях до незалежності України, а з іншого боку здобутки та суперечливі моменти оцього 30-ліття, яке ми вже пройшли, маючи статус незалежної держави. Виставка складається в основному з місцевих фондів, у яких зберігаються 280 тисяч експонатів. Їх треба показувати, кажуть у музеї. Готували виставку 2 тижні, для цього повністю оновили вітрини. Тут можна побачити експонати козацтва, духовну історію, Петриківку і навіть дзвін церкви, що зруйнували на Сході. Мені все тут рідне, але я буду про це говорити в екскурсії. Найрідніше – це рубіж якраз 19-те, початок 20-го століття, коли саме вже не силою зброї, а силою слова, інтелекту, етнографії намагалися довести, що таке Україна, що таке українська мова. Професорка ДНУ Ілона Семенча на виставку прийшла із задоволенням. Каже, є що згадати, озирнутися в минуле і зробити висновки на майбутнє. Все ж таки наше 30-річчя нашої країни – це перш за все втілюється в культурі, в піснях, в мові, в традиціях, в тому, що передається з покоління в покоління. Тому цей осередок і наш історичний музей славетний, який якраз об'єднує все це. Популярними експонатами серед відвідувачів стала зброя козаків та та, з якою наші хлопці нині боронять країну на Донбасі. Серед спортивних експонатів – ковзани Оксани Баюл, в яких вона принесла країні перше в історії олімпійське золото. Відвідати виставку можна безкоштовно до кінця вересня. Інна Шинкаренко, Руслан Герасименко. Новини 9 каналу.